Управління СБУ на Волині оприлюднило телефонні розмови керівника місцевої компанії та громадянина РФ. Зі слів речниці відомства Івани Поліщук, слідство підозрює, що підприємство постачало в Російську Федерацію комплектуючі для виробництва підводних човнів. Ми робили 80 на 150, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Рекручує ракети в підводних лодках. Ото ми такі течіми робили. У помешканнях фігурантів та на виробництві провели обшуки, розповіла речниця. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, спочатку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Такі дії, каже Івана Поліщук, попередньо кваліфікують за статтею «Колабораційна діяльність», яка передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років.